Це найбільш повне відео про податки ФОП. Обговоримо не тільки банальний єдиний податок та податки на працю, також обговоримо всі інші податки, які платять ФОП на загальній та спрощеній системі оподаткування. Мова буде йти про акцизний податок, туристичний збір, податок на транспорт, податок на нерухомість, ПДВ та інші податки, які можуть заплатити ФОПи, тому обов'язково додивляйтесь до кінця, щоб зі всім детально розібратись. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. ФОПи – найбільш популярна форма здійснення бізнесу. Статистика показує, що серед всіх підприємств, тобто і юридичних осіб, і ФОПів, саме ФОПів зареєстрована найбільша кількість. ФОПи можуть обрати дві форми оподаткування – загальна система оподаткування та спрощена система оподаткування, яка ділиться на групи. Різниця в цих системах оподаткування полягає в тому, який податок платить ФОП за отриманий прибуток. Проте, як ви догадуєтесь, у ФОПа є податки не лише на його прибуток, але й інші супутні податки на різні речі. Тому їх якраз і будемо обговорювати. І почнемо ми обговорювати із податку на майно, оскільки саме зазвичай завдяки майну ФОПи якраз і можуть отримувати дохід. Мова йде про наявність офісу, нерухомості, приміщення якогось, транспорту або землі. Саме на це є додатковий податок. Тут дуже важливо розібратися із статусом. Справа в тому, що ФОП – це лише податковий статус, і ФОП не може бути власником ні нерухомості, ні землі, ні автомобіля. Власником завжди виступає фізична особа, а ФОП здійснює свою діяльність якраз на основі власності фізичної особи. Тому платником податку зазвичай буде саме іменно фізична особа. Таким чином, податок на нерухомість, податок на землю, транспортний податок ви платите не як ФОП, а як фізична особа. Це, в свою чергу, означає те, що вам не потрібно подавати в податкову окремої декларації, а податкова самостійно зобов'язана вам нарахувати цей податок. Якщо вам його не нарахували, то його у вас немає. Якщо нарахували, то тоді він у вас є, і податкова вас зобов'язана повідомляти за це щороку до 1 липня. Якщо повідомила невчасно, то за невчасну сплату цього податку штрафів не буде, оскільки вас невчасно повідомили. Але, звичайно, ви можете здійснювати самостійний контроль завдяки сервісу «Електронний кабінет платника податків», заходити в стан розрахунків з бюджетом і там бачите всі свої податки, в тому числі податки на майно – нерухомість, транспорт, землю і так далі. Податок на нерухомість є дуже персональним податком, і він залежить від багатьох чинників – від кількості вашого майна, від його площі, і, крім того, це є місцевий податок, тобто розмір податків в різних регіонах може відрізнятись. До речі, більш детально про податок на нерухомість та й будь-які інші податки я розказую в інших роликах. Якщо цікаво, переходьте на канал і переглядайте. У зв'язку з тим, що податок на майно і податок на нерухомість в тому числі є місцевими податками, вони платяться в місцевий бюджет. А це означає, що сільські, селищні, міські ради можуть своїм рішенням приймати розмір цього податку, який вам потрібно платити. В законі лише встановлений максимальний розмір, а місцева влада може встановити меншу суму податку до сплати. Наприклад, податок на будь-яку нерухомість встановлений в розмірі 1,5% від мінімальної заробітної плати за кожен квадратний метр нерухомості. 1,5% – це максимальний розмір податку, а відповідно ваша місцева влада може прийняти менший розмір податку на нерухомість. Ставка земельного податку залежить не від площі, а вона залежить від того, яка нормативна грошова оцінка вашої земельної ділянки, і зазвичай вона в максимальній ставці дорівнює 3% від суми нормативної грошової оцінки, ну а місцева влада може його трішки змінити в меншу сторону, але не в більшу. Податок на транспорт платять ті приватні особи, які мають автомобіль дорожче, ніж 370 мінімальних заробітних плат. Цей автомобіль є легковим по своїй категорії, і він не старіший 5 років. Податкова самостійно нараховує цей податок. Окрему декларацію по нерухомості чи по транспорту ФОПи не подають, а по земельному податку мають подавати до 20 лютого кожного року і показати податковій, яка в них земельна ділянка, показати нормативну грошову оцінку і відповідно до цього сплачувати податок на землю. Крім того, ФОПи, які мають земельні ділянки, мають так званий прихований податок, це є мінімальне податкове зобов'язання, яке зазвичай дорівнює до 4% вартості від нормативної грошової оцінки, але якщо ФОП заплатив іншими податками більше, ніж 4% від нормативної грошової оцінки, то це мінімальне податкове зобов'язання платити ФОПу не потрібно. Перед тим, як детально обговорити всі інші податки ФОП, а також питання звітності за всі ці інші податки, нагадаю, що 17 січня стартує мій марафон звітності, в межах якого ми не просто подамо звіти за рік, а також звіти за найманих працівників. Ми обговоримо ваші питання по звітності, ми проведемо аудит ваших підприємців та виправимо помилки, обговоримо зміни, які будуть в новому році, і детально до них підготуємося. Тому обов'язково
обов'язково беріть участь у марафоні звітності. Місце можна забронювати в описі до відео. Кількість місць обмежена, тому буду вас чекати на марафоні. Після того, коли ви розібралися із своїм майном і з податками на це майно, то відповідно у вас, напевно, що почнеться отримуватись дохід, і на цей дохід потрібно теж заплатити оптимальний податок. І тут якраз нам потрібно обрати форму оподаткування – загальну чи спрощену. Знову ж таки, як ви вже знаєте, розумієте, є загальна система оподаткування і є спрощена система оподаткування. І спрощена система оподаткування, вона ділиться на підгрупи – першу, другу, третю, четверту групу спрощеної системи оподаткування. ФОП на загальній системі оподаткування має аж 4 типи податку. Перший податок – це 18% податок на дохід, другий податок – 1,5% військовий збір, третій податок – 22% ЄСВ і четвертий податок для тих ФОПів-загальників, які мають понад мільйон обороту – ПДВ. З одного боку, що виглядає, податків багато, але вони мають певний специфічний спосіб розрахунку. 18% податок на дохід, 1,5% військовий збір платяться тільки виключно з чистого доходу, тобто оборот мінус витрати, і з чистого доходу ці податки потрібно заплатити. ЄСВ платиться в розмірі 22% від чистого доходу, але якщо ваш чистий дохід перевищує 15 мінімальних заробітних плат, то все одно 22% платиться з максимальної межі, тобто з 15 мінімалок, оскільки більше ніж на цю суму ЄСВ не платиться. Крім того, нагадаю, що ваші доходи мають бути чітко підтверджені первинними документами, має бути зазначено, кому ви платили і за що, і мають бути підписи сторін, тоді ці витрати податківці врахують. ПДВ може бути 0%, 7%, 14%, 20%, це залежить від того, який товар ви продали. Але ПДВ компенсовується тоді, коли ви робите витрату на користь іншого платника ПДВ, і тоді воно вам взаємозараховується. Тепер трішки детальніше зупинимося на спрощеній системі оподаткування, вона є більш популярною, ніж загальна система оподаткування. Загальну зазвичай обирають тільки тоді, коли іншу обрати не можуть в зв'язку з певними видами діяльності. А спрощену систему оподаткування обирають зазвичай в більшості видів діяльності. Почнемо обговорювати із ФОПа на першій та другій групі спрощеної системи оподаткування, оскільки вони побудовані по однаковому принципу. Вони платять єдиний податок, який не залежить від їхнього доходу, а він є фіксованим. ФОП на першій групі платить 10% від розміру прожиткового мінімуму, а ФОП на другій групі платить 20% від розміру мінімальної заробітної плати. В 2023 році це, наприклад, для ФОПа на першій групі 268 гривень 40 копійок, а для ФОПа на другій групі 1340 гривень. Але це є розміри податків, які є максимальні. ФОП може платити менший розмір єдиного податку, якщо його місцева влада прийняла таке рішення, а вони насправді досить часто приймають таке рішення, і ви можете, можливо, в своєму районі платити меншу суму податку. Зараз покажу, як перевірити, чи у вас часом не менша сума єдиного податку, це можна досить легко зробити. Переходьте на лінк, який є в описі до відео, і я вам детально покроково покажу. Оберіть свою область, а я вам покажу, ну, наприклад, на Закарпатській області. Потрібно нажати далі на вкладку «Для юридичних осіб», обираємо меню «Рішення місцевих рад», далі обираємо єдиний податок, і після цього нам видає перелік районів і міст, які є в області. Ну, давайте безпосередньо оберемо місто Ужгород, і далі вам має завантажитися файл. Це якраз файл з рішенням місцевої ради, і в ньому шукайте ставки своїх податків. Чесно кажучи, сайт податкової досить часто тупить. Тому, якщо з першого разу вам не вдалося завантажити потрібні сторінки, попробуйте за деякий час або взагалі за декілька днів. ЄСВ ФОП теж платить, воно є обов'язковим, але під час війни його можна не платити, так само, як і ЄСВ під час війни можна не платити, поки діє воєнний стан. Знову ж таки, для всіх ФОПів на будь-якій групі ЄСВ одинакове, дорівнює 1474 гривні в місяць, це 22% від мінімальної заробітної плати. Тепер перейдемо до ФОПа на третій групі. В нього зараз є основні ставки 3% плюс ПДВ та 5% без ПДВ. І воєнна пільгова ставка поки що на момент зйомки цього відео діє, хоча її планують скоро скасувати, це 2% єдиного податку. Єдиний податок на третій групі платиться від загального обороту. Тобто, скільки ви потратили, це неважливо. Хоча є знову ж таки договір доручення, комісії, транспортного експедирування, агентський договір, який дозволяє включати в склад свого доходу лише свою винагороду. І це, до речі, якраз є спосіб оптимізації податку на третій групі. Четверта група ФОП підходить тільки для сільськогосподарських виробників, і розмір єдиного податку залежить від того, скільки у вас земельної ділянки, а не від того, який у вас прибуток. І в залежності від того, яка у вас земельна ділянка, встановлюється спеціальний коефіцієнт для сплати. Наприклад, для земель водного фонду встановлений коефіцієнт єдиного податку 2,43, а для земель із багаторічними насадженнями коефіцієнт 0,19. Тому, в залежності від того, яка у вас земля, такий і єдиний податок на четвертій групі для сільськогосподарських виробників. Ми з вами проговорили основні податки, які платяться ФОПами, а також поговоримо про супутні податки, які в декого можуть виникати, але не в всіх. Такими супутніми податками є туристичний збір, акцизний податок, екологічний податок, ПДВ та податок на працю. Акцизний податок
платять виключно тільки ті, хто продають акцизні товари. Він дорівнює 5% від суми продажі, і він платиться і подається звіт за нього щомісяця. Його зазвичай платять тільки ті ФОПи, які продають сигарети, тютюн і рідини до електронних сигарет. Інші товари зазвичай ФОПи не продають, хоча, знову ж таки, якщо ви продаєте автомобілі, електрику чи бензин, то теж можете платити акцизний податок. Туристичний збір теж платять не всі. Його платять тільки ті ФОПи, що надають послуги із тимчасового розміщення громадян або іноземців. Якщо простими словами, то туристичний збір платять готелі, хостели, кемпінги і тому подібні заклади. Взагалі, чисто юридично і чисто формально, туристичний збір платять якраз гості. А от ФОП, який надає послуги з розміщення цих гостей, він є податковим агентом. І для одного гостя українця встановлений податок 0,5% мінімальної заробітної плати, для одного гостя іноземця туристичний збір 5% від розміру мінімальної заробітної плати, його має сплатити ФОП. Екологічний податок, він не є характерним для ФОПа, але зараз це питання про екологічний податок повстало через те, що масово підприємці використовують генератори, щоб продовжувати працювати навіть коли немає світла, і відповідно тому це питання повстало, чи треба ФОПам платити екологічний податок. Насправді в більшості, напевно в 99% випадків, не потрібно, тому що для того, щоб платити екологічний податок, треба мати певну велику кількість викидів, і для цього треба мати прям такий солідний завод. Навіть якщо у вас декілька генераторів, вони працюють прям цілодобово, ну, навряд чи це буде достатня кількість викидів для того, щоб платити екологічний податок. Тому з екологічним податком ФОПи не заморочуються. Податок на найману працю, очевидно, що платять тільки ті, хто має найману працю. ФОП сам себе на роботу не влаштовує, а от працівників може влаштувати. Податок на працю становить 41,5%, і він складається з трьох компонентів. Податок на дохід 18%, військовий збір 1,5%, він утримується з заробітної плати, тобто пониз заробітної плати, а 22% ЄСВ платиться з рахунку роботодавця поверх заробітної плати. Тепер поговоримо про ПДВ. ФОПи можуть платити ПДВ у трьох випадках. Ну, очевидно, самий простий варіант – це якщо ФОПи самі зареєструвалися добровільно платником ПДВ, це можна зробити на загальній системі оподаткування або на третій групі спрощеної системи оподаткування, коли ви берете 3%. По-друге, ФОПи платять ПДВ тоді, коли вони імпортують, ввозять товар на територію України. Зазвичай на більшість товару, крім того, який звільнений від ПДВ, ПДВ потрібно платити 7%, 14% чи навіть 20% ПДВ. І якщо ви не є платником ПДВ, то це ПДВ вам компенсувати неможливо. Ви його заплатили на митниці, товар розмитнили і все. Якщо ви будете ФОПом, платником ПДВ, то це ПДВ, яке ви сплатили на митниці, ще й можна компенсувати, якщо ви робите витрати на користь інших платників ПДВ на території України. І третій варіант, коли ФОП платить ПДВ, він є досить спірним, це тоді, коли він купляє послуги в нерезидентів, тобто в іноземних підприємств. Тут дуже важливо розділяти, що послуги можна купляти прямі, тобто безпосередньо в іноземного підприємства, а можна купляти послуги через інтернет-сервіси. І для інтернет-сервісів якраз діє виключення, що ФОПи не мають платити за такі послуги ПДВ, оскільки їх має заплатити сам інтернет-сервіс в бюджет. Але насправді по цій причині досить часто, скоріше за все, ваші бухгалтери рекомендують вам не використовувати ключ-карту, оскільки на перевірці податкова може перекваліфікувати ці послуги, куплені в інтернеті, і попросити вас утримати ПДВ з цих послуг. Тому з цією метою деколи рекомендують не використовувати ключ-карту для оплат на інтернет-сервісах чи підписках, хоча, знову ж таки, в законі є пряма норма, яка каже, що ПДВ платити не треба, і від цієї претензії відбитися досить легко, тому насправді ключ-карту можна використовувати. Тим не менше, на цій позитивній ноті не переключайтесь, рекомендую вам переглянути моє інше відео, в якому я розповів про всі зміни ФОПів у 2023 році. Нажимайте і переглядайте, побачимось в наступному ролику.